Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». Четвер, 1 лютого. В студії Софія Бляєва. Вітаю вас. Підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму відхилив апеляцію ще двох учасників одиночних пікетів Хусеїна Усеїнова та Ділявера Юнусова, які торік, 14 жовтня, виступили проти свавілля силовиків на окупованому півострові. Захист намагався оскаржити присуджені кримчанам штрафи, кожному по 10 тисяч рублів. Однак рішення судів першої інстанції зрештою залишили у силі. Апеляція винесла той же вердикт, что и первый раз. Хотя я с этим полностью не согласен, так как законом Российской Федерации предусмотрено проведение одиночных пикетов. Особых-то иллюзий и чаяний не было, но тем не менее. То есть суд прошел достаточно монотонно в формулировках юридических, которых я мало чего в принципе понимаю. Единственное, что могу заметить, что народ никто не слышит. Напередодні окупаційний суд розглянув перші 4 апеляційні скарги у цій справі і відхилив їх. Лише зменшив розмір присуджених штрафів двом учасникам одиночних пікетів з 15 до 10 тисяч рублів. Сенат Польщі ухвалив скандальний законопроект, що передбачає кримінальну відповідальність за заперечення злочинів українських націоналістів проти поляків. Офіційно документ називається «Про внесення змін до закону про Інститут національної пам'яті». Законопроект також забороняє описувати нацистські табори смерті в Польщі, як і польські, та забороняє звинувачувати поляків у співучасті в нацистському Голокості. Порушникам передбачено штраф або ж позбавлення волі строком до 3 років. Тепер за закон має проголосувати президент. Уряд Ізраїлю вже засудив скандальний законопроект. Мовляв, історію змінити не можна, власне, як і заперечувати Голокост. Я не розумію, невже ніхто не збагнув, що те, що Сейм ухвалив законопроект за день до відзначення річниці Голокосту, може спровокувати невдоволення. Могли б голосувати про це пізніше, а нині це є трагічна, абсолютно трагічна міжнародна ситуація. Ухвалений Сенатом законопроект не відповідає проголошеним принципам стратегічного партнерства між Україною та Польщею. Так відреагував на вчорашнє голосування президент Петро Порошенко. Він закликав Польщу до об'єктивності та діалогу. Майнили криптовалюти для фінансування бойовиків на Донбасі. Таке підпільне виробництво правоохоронців викрили у Києві на підприємстві «Квазар». За словами головного військового прокурора Анатолія Матіоса, вилучено більше 400 ферм для майнингу криптовалют, більше 1000 блоків живлення, стільки ж відеокарт та іншої комп'ютерної техніки. Також виявлено документи, які підтверджують перерахування коштів на окуповану територію Донбасу з банківськими реквізитами Росії. Підтверджуючи документ платіжки, де зазначено: рахунок такий-то відкритий в Головному управлінні Банку Росії по Центральному федеральному округу, кошельок Яндекс, і зазначено предмет і платежу для закупки воєнної екіпіровки, снаряження, оружия і боєприпасів. Це один з документів, який вилучений. Пентагон опублікував ще 5 нових відеозаписів маневрів російського винищувача. Той, нагадаю, 29 січня перехопив американський літак-розвідник над Чорним морем. Там зафільмовано момент, коли Су-27 на небезпечну відстань наблизився до американського літака. Під час цієї атаки американський розвідник потрапив в завихрення від реактивного струменя. Держдеп Сполучених Штатів назвав дії російського пілота грубим порушенням міжнародних норм та закликав Росію припинити такі маневри.
Черговий інцидент в російській школі. Цього разу в Кемерово 15-річний підліток травмував ножем 13-річну дівчину. Її ушпиталили, і нині життю школярки нічого не загрожує. Чому хлопець напав з ножем, з'ясовує нині поліція. Тим часом у самій школі кажуть, це не кримінал, просто хлопець грався з ножем, той відлетів і поранив дитину. 2 тижні тому в Росії одразу в 2 школах сталися озброєні напади підлітків на школярів. – 47-ма річниця загибелі легендарного льотчика Аметхана Султана, двічі герой Радянського Союзу, який збив з півсотні німецьких літаків під час Другої світової війни. Його іменем названий музей у рідній Алупці. На його честь встановлені пам'ятники в Криму та на материковій частині України. Кримсько-татарські громадські діячі роками намагалися домогтися того, аби міжнародний аеропорт у Сімферополі назвали на його честь. Верховна Рада України все ж ухвалила це рішення, проте вже після анексії у 2015 році. Яким було життя Аметхана Султана, дивіться далі. Адам Дуняга Оск сметенен, Оз тағдыры йылдызынен берабер келейкен. Ольгенде, мына бойлетіп, оның йылдызы да сөнейкен. Анам, я менің йылдызым қайсы білмейсізмі? Слова матері про місію в житті стали пророчими для Аметхана. 6-річний хлопчик ще й гадки не мав, чи займатиметься далі, та вже тоді мріяв про небо. Родина мешкала у Алупці на схилі Айпетрі. 24-річним юнаком Аметхан пішов на фронт. Перший бойовий виліт і перша перемога. 22 червня 1941 року збив тараном німецький бомбардувальник. За мужність та відвагу у 43-му отримав Героя Радянського Союзу. Цим почесним званням нагороджений двічі. У 45-му йому вручили ще одну медаль – Золоту зірку. Я совершил 603 боевых вылета. Сбил 49 самолетов. Раз остался жив, значит, в то время самолеты, на которых я летал, были хорошие. У той час, як він боронить небо Радянського Союзу, його родину НКВС депортує із Криму. Брата звинуватили у посібництві фашистам і арештували. Хотіли забрати й матір. Та Аметхан завадив цьому. Його друг та бойовий командир Тимофій Хрюкін заступився за родину. Замість заслання в Узбекистан родину відправили до Краснодару. Ці події та загалом депортація кримсько-татарського народу лягли в основу фільму «Хайтарма». Його режисер Ахтем Сейтаблаєв, він же виконавець головної ролі Аметхана Султана, зізнається, ця роль – велика честь. Кожен кримськотатарський хлопчик мріє або мріяв стати Аметханом Султана. Я не є виключенням. Я намагався створити образ живої людини зі своїм білем, зі своїми сподіваннями, зі своєю надією. Навіть попри військові звитяги та боротьбу з фашистськими загарбниками, радянський режим намагається усіляко применшити досягнення Аметхана, і все через національність – кримський татарин. У 1953 році за випробування прототипу крилатої ракети льотчика представляють до 3-ї зірки Героя. Проте Сталін, дізнавшись про національність Аметхана, заборонив вручати відзнаку. Берия принес Сталину, это такой очень характерный, яркий случай, принес Сталину список на награждение. И там в этом списке был Аметхан Султан, и Сталин рассвирепел. То есть это означало, что Аметхану нужно дать 3-ю звезду Героя. Это, конечно же, кардинально вообще меняло бы всю вот эту парадигму развития крымско-татарского народа. Історик каже, Аметхан завжди був зі своїм народом. Ще в 60-ті роки його підпис стояв першим в листах-зверненнях національного руху кримських татар до радянських органів щодо повернення кримсько-татарського народу на історичну батьківщину. А тому постійно був під прицелом КДБ. За однією з версій істориків, Аметхан Султан загинув не випадково. Гибель такая трагическая 1 февраля Аметхана Султана, это, в общем, было убийство. Это было срежиссировано компетентными органами. Пам'ять Аметхана Султана жива й понині. На історичній батьківщині на честь відомого земляка відкрито музей в Алупці, названо площу у Симферополі. Ім'я Аметхана Султана увіковічено й в небі. Його іменем названо малу планету Сонячної системи. Олена Царенко, Заман, АТР. Сьогодні наш телеканал протягом дня згадуватиме героя, будуть розповіді істориків, документальні кадри, які збереглися до наших днів.
Крім того, телеканал АТR покаже фільм про долю всього кримсько-татарського народу та його вірного сина, легендарного Аметхана Султана Хейтарма. А 3 лютого у будинку культури Буюк-Онлар, Октябрьська у Криму, відбудеться 9-й турнір пам'яті Аметхана Султана з національної боротьби «Куреш». Крим стане ближче. Представництво президента України в Криму домовилось з Укрзалізниці відкрити пряме залізничне сполучення зі столиці та інших міст до нової станції Вадим. На Херсонщині це. Вона буде розташована біля пропускного пункту Каланчак. Залізничники мають за 1,5 місяці скласти технічні завдання щодо курсування потягів або окремих вагонів між станцією Вадим та Херсоном. Станція Вадим – це найближча станція до КПВВ Каланчак, розташована на відстані приблизно 5 кілометрів від КПВВ. Це буде зручно для громадян України з Криму. Буде можливість придбання квитків від станції Вадим до, наприклад, Києва. Це 102-й потяг, так і з Києва до станції Вадим. Це буде чи пересадка, чи перечіплення вагонів. Це питання технічного характеру Укрзалізниці. Це всі новини на цю годину. Не пропустіть наступний випуск «Заман» кримсько-татарською менш ніж за годину. Програма «Бугунь» продовжує інформаційний день на АТР. Залишайтеся з нами.